Припиніть роздмухувати конфлікт. У Радбезі ООН нагадали Росії, що вона – країна-агресор. Заради НАТО і ЄС Македонія офіційно змінила назву на Північна Македонія. Станьте спонсором дерева, як в Іспанії рятують давній оливковий сад. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Починаємо з оперативної інформації зі Сходу. На передовій поранено одного українського військового. Бойовики 5 разів атакували позиції об'єднаних сил. Ворог застосував міномети, кулемети та протитанкові гранатомети. Під обстріли противника потрапили опорні пункти армійців поблизу Мар'їнки, Травневого, Богуславського та хутора Вільний. З великого каліберного міномету окупанти поцілили по Широкиному, снаряд влучив у житловий будинок. Масштаби руйнування уточнюються. За даними розвідки, попередньої доби знищено 3 бойовиків. Підрозділи протиповітряної оборони відпрацьовують майстерність. В районі проведення ООС військові влаштували навчання. Екіпажі армійської авіації умовно ліквідували десант противника у повітрі та на землі. Водночас підрозділи радіотехнічних військ мали своєчасно виявити загрозу такого нападу. А підрозділи ППО із зенітними ракетами та зенітно-артилерійськими комплексами на озброєнні тренувалися вишукувати, наводити приціл та знищувати повітряні цілі. Було проведено навчання по протидії нападу на аеродром. Відпрацьовувалися елементи по знищенню повітряного десанту в повітрі, а також під час його висадки. За результатом проведення навчань повітряні цілі були своєчасно виявлені, а також знищені. Відпрацьовані дії по знищенню повітряного десанту під час його висадки. Ціль навчання було досягнуто. Повне виконання Мінських угод – єдиний шлях до мирного врегулювання конфлікту на сході України. На цьому напередодні наголосив спецпредставник ОБСЄ в тристоронній групі Мартін Садік. Дипломат зазначив, Мінські домовленості підписали 4 роки тому лідери Нормандської четвірки, їх схвалив Радбез ООН. Тож цей документ базовий для контактної групи. Київ і світова спільнота неодноразово наголошувала, Москва відверто ігнорує домовленості, всіляко перешкоджає обміну полонених, а підтримувані Кремлем бойовики постійно застосовують на Донбасі заборонене Мінськом озброєння. Невдала спроба. Москва скликала засідання Ради безпеки ООН про виконання Мінських домовленостей. Та воно обернулося нищівною критикою стосовно самої Росії. Що заявляли дипломати і яка позиція Києва? Дмитро Анопченко стежив за подіями у штабі квартири ООН. Таке тут буває нечасто. Хтось скаже дипломатичний демарш, інші заперечать, мовляв, більше дипломатична солідарність, але факт залишається фактом. Ще перед початком засідання 8 топ-дипломатів, які представляють європейські країни, що є або були членами Ради безпеки ООН, разом виходять до преси. Представник Великої Британії оголошує спільну заяву. Ми закликаємо Москву терміново припинити роздмухувати конфлікт, надаючи фінансову та військову допомогу її ж власним утворенням. Ми глибоко стурбовані інформацією про присутність російського військового обладнання та військовослужбовців у районах, які тимчасово не контролює українська влада. Цей виступ з недвозначними формулюваннями завдав тон і самому засіданню Радбеза, яке розпочалося, щойно дипломати повернулися до зали. Всі були відвертими. Ось Мирослав Єнч, заступник генсека з питань Європи, каже, Мінські домовленості здебільшого не виконуються. А сторони переговорів не можуть чи не хочуть домовлятися про подальші дії. ООН ще раз закликає до повного виконання Мінських домовленостей. Ось Урсула Мюллер, ще один заступник генсека ООН, вже з гуманітарних питань, розповідає про величезні людські втрати серед мирних жителів на Донбасі. За даними ООН, із початку конфлікту понад 3 тисячі загинули, 9 тисяч постраждали, біженців щонайменше 1,5 мільйона. Все це стало повсякденною реальністю для мільйонів. За цими цифрами люди, які щодня страждають. Але оцінювання цих даних і фактів полярно різне. США та Європа відкрито звинувачують Москву і закликають зупинитися і не загострювати, та традиційно відповідає, що вона не є стороною конфлікту. Коли Радбез закінчився, посол Росії при ООН, залишаючи зал, навіть спеціально попросив журналістів, які чергували у кулуарах. Напишіть, що Україна не виконує свої зобов'язання за Мінськими угодами і давно. Але чи багато буде таких статей у західних ЗМІ? Українські дипломати навіть припустили, вся ця риторика – підготовка Кремлем ґрунту, щоб не визнавати підсумки майбутніх українських виборів.
Вони роблять все, аби якогось потенційного проросійського кандидата обрали президентом. Це просто неможливо. І ніколи не станеться, оскільки зараз Україна цілком відрізняється від тієї, що була 5 років тому. Ймовірно, готують підстави не визнавати підсумки виборів, але це просто безглуздя. Радбез тривав майже 4 години. Дискусія була гострою. Продовжиться 20 лютого вже в рамках Генасамблеї. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». В ООН створили об'єднаний фонд гуманітарної допомоги для України. Про це заявила помічниця генерального секретаря ООН з гуманітарних питань Урсула Мюллер. Гроші – 162 мільйони доларів – підуть жителям Донбасу, які потерпають від бойових дій. Мюллер повідомила, що кілька країн уже внесли кошти до фонду і закликала інших донорів зробити те саме. У НАТО готові і надалі тиснути на Росію для звільнення українських моряків і суден. Про це заявили представники Альянсу під час засідання комісії Україна-НАТО. Сторони, зокрема, обговорили безпекову ситуацію в регіоні Чорного та Азовського морів, а також подальші дії для співпраці з організацією у правовій сфері. Українська сторона поінформувала, яких заходів вживає, щоб повернути українських моряків і кораблі, захоплені Москвою. У відповідь представники Альянсу висловили повну підтримку територіальній цілісності та суверенітету України. Робота Міністерства охорони здоров'я заблокована вже тиждень. Окружний адміністративний суд столиці другий день не може ухвалити рішення у справі Уляни Супрун. Вирішити, чи може чиновниця повернутися до виконання обов'язків очільниці МОЗу. У понеділок судді через велику кількість матеріалів справи пішли до нарадчої кімнати. На сайті установи йдеться, що про ухвалу повідомлять додатково. На думку самої Уляни Супрун, процес умисно затягують, щоб завдати повноцінній роботі МОЗу. Про це питання урядовиця пообіцяла сьогодні порушити на засіданні Кабміну. Нагадаю, минулого тижня Супрун відсторонили з посади виконувачки обов'язків міністра охорони здоров'я. Вона не може підписувати розпорядження та повноцінно керувати відомством. А в Кабінеті міністрів доповідали за попередній рік роботи. Це вже третій офіційний звіт уряду Гройсмана. Як наголосив на початку засідання прем'єр-міністр, сьогодні не просто презентація, конкретні дані про те, як змінюється країна. Наступного тижня Кабмін прилюдно звітуватиме перед парламентом. Хронічні, застарілі проблеми, які треба було вирішувати 10-20 років назад, ми можемо вирішувати тільки тоді, коли ми діємо абсолютно системно. І саме головне, треба, щоб ці системні кроки відбувались, не зупинялись, і тоді ми будемо мати результат в багатьох сферах. І розпочати я би хотів з того, що ми затвердили програму дій уряду, яка є абсолютно системним документом, покроковим, з чіткими, сфокусованими пріоритетами. Шахтарі Львівщини досі без зарплати. Гірникам не виплатили частину грошей за грудень минулого року. Коли люди отримують зароблене, з'ясовували наші кореспонденти. Тиждень тому гірники з 6 копалень вкотре вийшли вимагати зарплату. Цього разу зібралися біля Львівської облдержадміністрації. ДП «Львіввугілля» заборгувало працівникам 194 мільйони гривень. Це зарплата за грудень і частина за січень. Не розраховується споживач «Центренерго» з «Держвуглепостачем». Ми працюємо по договору з «Держвуглепостачем». Це єдиний оператор на вугільному ринку. І саме «Держвуглепостачу» з «Центренерго» на сьогоднішній день винуті кошти, які «Держвуглепостач» відповідно винен нам. Коли отримують свої гроші гірники, за закритими дверима вирішували обласні керівники, голови профспілок, шахтарів та представники Міненергогілля. Чиновники з міністерства запевняють, до кінця тижня гроші надійдуть. Окрім того, обіцяють виділити з держбюджету кошти на ремонт обладнання. На цей рік 1 мільярд гривень в бюджеті закладено на реконструкцію, 200 мільйонів, які підуть на кожну шахту, там, ну, пропорційно. Цих грошей достатньо? Ну, цих грошей недостатньо, але других нема. Чиновники впевнені, після реконструкції видобуток вугілля зросте. Шахтарів це тішить, але кажуть, непогано було б розширити перелік покупців. Раніше їхні вугілля використовували на Добротвірський та Бурштинський ТЕС. Нині теплоелектростанції його не купують, тож відвантажувати його доводиться у Центральну Україну. Якщо буде Добротвір відкриється і Бурштин ми будемо давати вугілля, значить будуть кошти. Буде кошти, буде заробітна плата.
будуть кошти не тільки на заробітну плату, а для того, щоб на обладнання, яке ми можемо запустити на лави. Якщо буде стабільна відгрузка, якщо ми будемо чітко розуміти свою стратегію на трошки довший період, так з рештами, зі всім рештами справимося. Кому продавати вугілля із львівських копалень, обласні посадовці пообіцяли вирішити до кінця тижня. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. Супергерой у повсякденні. В Тернополі патрульний врятував дитину, яка ледь не випала з вікна. 4-річна дівчинка стояла на підвіконні з відкритою рамою і голосно плакала. Полісмен пробрався по карнизу будинку, дістався до наляканої малої та забрав її до помешкання. Виявилося, що мати полишила дитину саму через якісь невідкладні справи. В поліції з жінкою провели профілактичну бесіду. У Черкасах через капітальний ремонт спортивної зали школярі вже п'ятий рік змушені займатися фізкультурою в коридорах. За цей час змінилися три підрядники, але справу до кінця так і не довели. А остання фірма ще півмільйона гривень завинила. Як таке сталося, з'ясовував Станіслав Кухарчук. На урок фізкультури Інна збирає учнів просто в коридорі школи. Ну а як ви думаєте, 6 років зручно проводить уроки в вузьких коридорах, яких ми не можемо займатися будь-якими ігровими видами спорту, тобто баскетбол, волейбол, футбол. Спортзал у 5-й школі всюди, де є вільне місце. Яка тобі зазуленька? Питається він Миша. Гамір на коридорі заважає нам. І читати, і писати, і диктувати. Доводиться підвищувати голос. Та іншого виходу просто немає. Адже спортзал виглядає, як після апокаліпсису. Ремонтні роботи тут почали ще 2014-го і ніяк не закінчать. Схоже, що єдине приміщення, яке ще використовується у спортивній залі за призначенням, це ось ця роздягальня. Тут і кросівки, і спортивні штани, і навіть теніски. Щоправда, належать вони не викладачам і учням, а будівельникам трьох підрядних організацій, які протягом останніх 5 років намагалися провести тут ремонт. Директор школи пригадує, як мінялися будівельні організації. Останній підрядник виграв тендер і навіть авансу півмільйона гривень отримав. Та його одразу позбавили ліцензії на будівельні роботи з підвищеними ризиками. Проводити ремонт підприємство не має права, але й аванс не повертає, кажуть у департаменті освіти. Ми спочатку без судових позовів намагалися на них вийти, щоб вони добровільно їх повернули. На жаль, ні, вони не відгукнулися. Керівництво казало, ну, зараз немає відповідних коштів. З директором підприємства намагалися зв'язатися і ми, але безрезультатно. Хотіли б з вами зустрітися як з директором БТК «Лад». На якому питанні? З приводу спортзалу 5-ї школи. Без коментарів. Аби повернути гроші, департамент освіти звернувся до прокуратури, яка підтримала позов освітян до суду. Там зобов'язали підприємство повернути 500 тисяч гривень. Крім того, за фактом шахрайства і привласнення фірмою бюджетних коштів відкрито окреме кримінальне провадження. Підозра оголошується лише після зібрання всіх доказів, достатніх для повідомлення особи про підозру. На сьогоднішній день підозра директору не оголошувалася. Та поки слідство триває, уроки фізкультури для учнів 5-ї школи і надалі проводитимуть у коридорах. Цьогоріч в департаменті освіти знову планують оголосити тендер на ремонт спортзалу. Та вже без участі оскандаленого підрядника. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер». На Львівщині родину хворої 6-місячної дівчинки позбавили останню надії на лікування. Шахраї викрали гроші, які на складну операцію за кордоном збирали волонтери. Те, що дитина в тяжкому стані, зловмисників не зупинило. Деталі цієї жахливої історії розкаже Христина Гашенко. У 6-місячної Злати це розпечінки. Щоб урятувати дівчинці життя, потрібне термінове пересадження. Провести його погодилися в Бельгії за 135 тисяч євро. А мама тебе любить крепко-крепко. Давай мама тебе посадить. Будеш сидіти? Аби зібрати необхідну суму, відразу кілька телеканалів просили глядачів допомоги. Наступного дня після виходу сюжетів в ефір мамі Злати зателефонувала жінка з Кривого Рогу. Сказала, що хоче переказати гроші на лікування і попросила назвати три останні номери, на котрі Оксана дзвонила зі своєї сім-картки. За півгодини телефон жінки виявився заблокованим. Бажу чужий номер, дзвоню на свій номер і кажу людині: «Добрий день, вона мені добрий день». Кажу: «Це у вас дівчинка, Златка, слабенька, потребує допомоги, трансплантації». А вона чуть не плаче, вона мені диктує свій номер картки,
представляється моєю фамілією, моїм ім'ям. Відновити свій номер Оксані вдалося за кілька днів, але всі гроші, котрі люди жертвували за цей час, зловмисники вже забирали собі. А час до операції збігає. Погіршились показники печінки, почалось погіршення показників нирок. Загальний стан дитини став гірше, впали показники білків, тому що печінка потихеньку перестає працювати. Маленькою Златою та дітьми, котрі потребують пересадження печінки, опікується волонтерка з Херсона Людмила Пархомець. За 6 років вона допомогла врятувати життя 33 тяжкохворих дітей. Жінка розповідає, шахраї часто зламують банківські та телефонні картки. Люди жертвують нам гроші, ну, на лікування, ну, суми 5-10 гривень. Ми збираємо ці гроші місяць, 2-3, щоб спасти цю дитинку. І коли приходить таке, не знаю, як їх назвати, цих людей, і останнє забирає батьки останню надію, це дуже тяжко. У поліції кажуть, спіймати шахраїв непросто і нагадують, зробивши дублікат сім-карти, зловмисники легко отримують доступ до банківського рахунку. Не повідомляйте стороннім особам реквізитів банківської картки, терміну дії, паролі. Не надавайте інформації вашої телефонної сім-картки. Це може бути інформація про 2 останніх абонентів, котрі телефонували до вас. Оксана Катеречко досі сподівається на допомогу небайдужих і вірить, що медикам таки вдасться врятувати життя її доньки. До кінця лютого родині Злати потрібно зібрати 58 тисяч євро. Христина Гашенко, Юрій Глубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. Якщо ви маєте змогу допомогти врятувати життя маленькій Златі, долучайтесь. Реквізити ви зараз бачите на екрані, а також можете знайти їх на нашому сайті подробиці в розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Сполучені Штати збираються запровадити додаткові санкції щодо Росії через отруєння Сергія Скрипаля та його дочки у Солсбері. Про це держсекретар Майк Помпео попередив Сергія Лаврова у телефонній розмові. Москва у відповідь назвала історію зі Скрипалями каламутною, а нові обмеження – невиправданим кроком, що посилить напруження між США та Росією. Крім того, Лавров порадив Помпео не втручатися в ситуацію в Венесуелі, де, нагадаю, відбувається процес зміни влади. Тим часом у столиці Венесуели з новою силою розгорілися антиурядові протести. У Каракасі з нагоди Дня молоді десятки тисяч людей вийшли на демонстрацію проти чинної влади. Лідер опозиції, самопроголошений президент Хуан Гуайдо, ефектно прибув на мітинг на мотоциклі. Він закликав учасників ушанувати пам'ять 40 венесуельців, які загинули під час протестів. Водночас із антиурядовими акціями у Каракасі відбулися й інші на підтримку Ніколаса Мадуро. Тисячі людей вимагали не приймати гуманітарної допомоги від Сполучених Штатів, вважаючи її інтервенцією. На 2 фронти Пекін веде перемови з опозицією Венесуели, попри офіційно проголошену підтримку Ніколаса Мадуро. За даними видання Wall Street Journal, китайські дипломати вже кілька тижнів обговорюють з опонентами чинної влади нафтові контракти між 2 країнами. Йдеться, зокрема, про гарантії погашення Каракасом боргу перед Пекіном за рахунок постачання палива та збереження китайських інвестицій на випадок, якщо Мадуро остаточно усунуть від керування Венесуелою. У Франції масово судять учасників руху «Жовті жилети». Наразі тюремні вироки вже оголосили близько 1800 мітингарів. Ще близько 1500 в очікуванні судових рішень. А 30 активістів відбувають покарання. Такі дані навів французький прем'єр-міністр Едуард Філіп, відповідаючи на запитання в парламенті. Нагадаю, «Жовті жилети» розпочали акції непокори 17 листопада, вимагали не підвищувати податок на пальне та ціну на бензин. Демонстрації влаштовують щосуботи, дедалі частіше вони закінчуються сутичками з поліцією. Македонія офіційно змінила назву. Тепер держава називається Північною Македонією. Це передбачає її договір з Грецією. Суперечка Афін та Скоп'я щодо назви Македонія тривала понад чверть століття. У Греції одноіменний регіон і влада переймалася, чи не висуне країна-сусідка на нього територіальні претензії. Тому Афіни довго блокували спроби Скоп'я
потрапити до НАТО та Євросоюзу. Та після підписання договору щодо зміни назви грецький парламент ратифікував протокол про вступ Північної Македонії до Альянсу. Подбав про дерево, врятував село. В Іспанії успішно започаткували ініціативу для збереження давнього оливкового гаю, а також, щоб посприяти місцевій торгівлі. Як працює маленьке економічне диво? Дивіться далі. Цьому оливковому саду приблизно 500 років. Унікальне насадження росте в селі Олієта в Іспанії. Плантація досі плодоносить завдяки зусиллям активістів. Вони пропонують усім охочим стати спонсорами дерев. Лише 50 євро на рік забезпечить збереження одного зі 100 000 оливкових дерев у цьому регіоні на північному сході Іспанії. Спонсор може вибрати собі оливкове дерево з каталогу і дати йому ім'я. Стежити за змінами рослини можна на нашому сайті або в спеціальному телефонному додатку. Завдяки їхній підтримці дерево із занедбаного перетворюється на живе. Зараз в Олієте мешкає трохи більше як 3,5 сотні жителів. Ініціатива активістів відживила не лише давній оливковий сад, а й місцеву економіку. Тут почали заселятися нові мешканці. За 4 роки 2,5 тисячі спонсорів знайшли свої дерева, що створило додаткові робочі місця в селі. На таку роботу приїхав і Цезар. Якщо буде робота, я готовий залишитися тут назавжди. Хотів би придбати тут будинок. Завдяки новим працівникам та їхнім родинам вдалося зберегти місцеву школу. Зараз у ній лише 6 учнів. Для спонсора Естер, яка живе за 300 кілометрів від Мадрида, оливкові дерева не головне. Суть не просто в дереві. Мої 50 євро, ще хтось дасть 50. І село потроху стає на ноги. Це чудово. Інакше воно просто б вимерло. Щороку в Олієта продають кілька сотень пляшок оливкової олії за ціною 12,5 євро за півлітра. Її можна купити й онлайн. Кожен спонсор отримує по 2 літри щороку на знак вдячності за турботу про давній оливковий гай. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер. Як правильно господарювати, навчає житель Житомирщини на своєму ютуб-каналі. Ділиться власним досвідом і секретами, які серед українських фермерів знають лише одиниці. Анастасія Старовойт продовжить. У сільському господарстві Олександр не новачок. За 13 років набрався чимало досвіду і вирішив, ним варто ділитися. Свою аудиторію знайшов в інтернет-просторі. Доброго здоров'я тим, хто нас дивиться. Я Дмитрук Олександр. І ви дивитесь мій блог, в якому я розповім, як з одного поросяти виростити 1000. Зараз його ролики про те, як вирощувати свиней, переглядають десятки тисяч користувачів. Олександр пригадує, фермерство починав сам майже з нуля. Починалося все буквально там з одного-двох поросят, які я ще мені було там до 20 років, і я на яких заробив досить непогано на той час суму коштів. Найкраща технологія на підприємстві, каже фермер, нікого не наслідувати. Сам знає, як вести господарство та навіть власноруч зібрати найсучаснішу техніку. Цього навчає і у своєму блозі. Ця сівалка за один проход робить 4 операції. Рівняє поверхню поля, здійснює посів, культивує, боронує, ну і власне все. Каткує, боронує, 5 операцій. За такими сівалками однозначно майбутнє. Інформацію з прихильниками чоловік ділиться безплатно. Каже, це йому в радість. З кожним візьму все більше людей, навіть кожен день дзвонять. Чи то по землі, чи то по свинарству. Дзвонять, люди розпитують, якби я всім розповідаю. Є зворотня інформація, поступає. Я ділюся, я радий від цього, що комусь вона може бути корисна. Про славу відомого блогера і мільйони переглядів у мережі Олександр не мріє. Каже, головне, аби це було потрібно іншим. І вже готує для своїх підписників новий ролик і вірить, що це допоможе змінити аграрне майбутнє України. Анастасія Старовойт, Даніель Косаковський, новини телеканал Інтер. Півмільйона доларів за квиток на Марс. Вартість поїздки на Червону планету оголосив у Твіттері Ілон Маск. Згодом, прогнозує голова компанії SpaceX, космічні мандрівки здешевшують до 100 тисяч доларів. Зворотній квиток буде безплатним. Перший туристичний політ на Марс планують вже 2022 року. Такі новини на цю годину. О 17:40 не пропустіть перші підсумки дня. Я прощаюсь з вами до завтра. Побачимось на Інтері.